Українська асоціація футболу. Вчора був дуже важкий день, переліт, але ми вже за цю ніч відновилися, нам досить було часу багато. Всі прийшли в хорошому настрою. В збірні завжди на максимумі потрібно відпрацьовувати. Всі до цього готові. Ну і з хорошим настроєм підходимо до наших ігор. Ну, насамперед нам потрібно підготуватися якнайкраще до наших ігор, які відбудуться в квітні. Ну, і, звичайно, потрібно показати результат, так як це національна збірна. На цьому зборі у вас заплановано два міжнародних матчі проти Сербії та Індії. Що знаєте про цих суперників? Ну, всі суперники хороші, теж будуть налаштовані тільки на перемогу. Ну, насамперед, з командою Індії ми ніколи не зустрічалися. Це буде для нас такий, як можна сказати, визов. Ну, я думаю, що у нас все вийде. А команда Сербії – хороша, сильна команда, але нам все по силам. Українська асоціація футболу.